Сьогодні вже ніхто не наважиться заперечувати владу жінок. Сучасні жінки можуть бути політиками, директорами заводів, громадськими діячами та крупними бізнесменами. Нас вже не дивує явище «жінка-авторитет». Проте справжня влада жінки має походження не в сфері її соціального становища та кар'єри. Найсильніше жінка впливає на оточення через свою зовнішність. Жінка вродлива, жінка зваблива, жінка вимоглива. Жіноча краса визначає якість світу, рівень культури та загалом цивілізації. Традиційно жіноча краса пов'язується з поняттям моди. Пік моди – це подіум, ділянка в 30 метрів. Довга і непроста дорога для вродливої дівчини. Наша історія про цю дорогу. Про пошук себе і радість знахідки. Протягом години ми побачимо не просто, як відбувається кар'єра. На наших очах з'явиться жінка зі світовим ім'ям. Наша історія про створення зірки. Винний партнер конкурсу – торгова марка «Золотая балка». Ford Models – супермодул of Ukraine на першому національному. Твої маленькі привілеї від гурманіки. Майже все готово для останнього виходу. Я думаю, вже можна світло зробити. Ще раз добрий вечір. Я вас вітаю. Вам оплески. Самі собі. Ну що? Отже, наближається до кінця цей чудовий, нестандартний, незвичний конкурс. Дуже всі конкурси закінчуються однаково. Хтось з'являється із конвертом у світлі софітів, лунають оплески, і ми дізнаємося, кого ж визнали кращим. Іноді трапляється так, що саме цей момент і визначає всю подальшу долю переможця. Крок до нагороди останній, але він не єдиний. Перед цим їх було багато. Шлях до успіху завжди нелегкий. Правая рука прикрывает челюсть, и она находится вот здесь, как привязанная, как привязанная. А, итак, удар прямой, выносим вперед, раз, на место. Хорошо? Делайте, поехали. Раз, два, еще. Раз, два в мясо его, давайте. Раз, два, давай, мочи. Ну как, понятно, в чем главный смысл, да, модельного бизнеса? Ну смотри, девочки, да никакой связи вообще нет, ну никакой же нет связи, что ж тут непонятного? Нет никакой, никакой связи бокса с модельным бизнесом, кроме одной единственной на самом деле. Тот человек, который в состоянии мыслить настолько нестандартно, чтобы предположить, что модельный бизнес и бокс это одно и то же, тем более, как вы, найти еще и связи какие-то, что меня порадовало очень. Вот тот человек обладает подвижным мозгом и может действовать быстро, активно и легко перестраиваться и в любой ситуации побеждать. В ситуации творческой, прежде всего. Моя огромная-огромная мечта – это я очень хотела стать фармацевтом. Очень. Но, правда, я думаю, когда-нибудь она все-таки осуществится. Помимо того, что я училась в школе, я занималась в музыкальной школе по классу фортепиано. И помимо этого, как бы, я спортом не... фортепиано, берегла руки, вот, чтобы ничего с ним не произошло, чтобы закончить музыкальную школу хорошо. С 4 лет занималась до 16 художественной гимнастикой, стала в 16 лет мастером спорта, то есть чем очень, наверное, горжусь, потому что это мне давалось все-таки, наверное, с большим трудом. Я учусь в 11 классе в экономическом правовой школе, но, может быть, стану врачом, поэтому это не очень связано. А каким врачом? Стоматологом. Просто папа когда-то этим занимался и перспективы больше. А желание внутреннее? Я думаю, что или стать знаменитостью, или адвокатом.
Вообще, на самом деле, это даже не актерская вот эта работа, да, собрались на 5 дней. Это больше похоже на сборы спортсменов, на самом деле, да. А нагрузки по 2 раза в день, ну и так далее. То есть и вам, и мне предстоит потрудиться и создать ни много ни мало спектакль. И я всегда был убежден, что модель – это не плечики для одежды. Да? Но это мало просто сказать, модель, я не плечики для одежды. Да? Сделать лицо и послать всех куда подальше. А, как бы это неправильно. Потому что раз ты не плечики для одежды, то тебе необходимо, значит, что-то делать. Ігор, режисер, каже, що зараз намагатиметься поламати дівчат. Він переконаний, справжній актор не той, хто грає, а той, хто повертається у власне дитинство. Не знаю, як це в нього вийде. Хоча, з іншого боку, всі учасниці конкурсу дуже юні. Їм не треба далеко повертатися. Ви зараз участвуєте не в конкурсі моделей, тому що техніка хождення – це підтягнеться, і так далі, і так далі. Да? Улыбки, слава Богу, глазище, слава Богу. Вы будете участвовать сейчас в актерском конкурсе. Если вы вот так вот, именно так это воспримете, тогда вы никуда не денетесь. В художественную школу не получилось пойти, так как преподаватель, с которым я занималась, затем ушел. Я расстроилась и начала рисовать сама. Потом у меня украли картины, и я разочаровалась. Также изучаю иностранные языки. Уже 10 лет учу английский язык, и 5 лет учу немецкий. Хотя я не могу сказать, что его знаю достаточно хорошо. Может быть, планирую в будущем построить свою гостиницу или открыть турагентство. Вот. Я являюсь школьным капитаном по гандболу. Очень люблю волейбол. Займаюся все літа танцями. Помітно, що Даша дуже хвилюється. Це її перший публічний виступ у новому колективі. В майбутньому, якщо вона захоче зробити кар'єру професійної моделі, їй доведеться позбавлятися цього. Адже вона часто потраплятиме в нові колективи. Від того, як вона там почуватиметься, залежить її кар'єра. Все. Всім желаю щастя і удачі. А ти... Сейчас должна пройти отсюда до туда через всю сценическую площадку, но ты должна сделать это, как это делает профессиональная модель. Да? Да? Готова? Спасибо, здорово. Наверное, вообще замечательно, идеально прописано. Но неправильно. Кто следующий? Це вправо на увагу. Ну и зря ты так переживала, очень даже похоже на Милу Йовович. Очень даже. Но неправильно. Кілька хвилин тому Ігор розповідав дівчатам головне правило. Модель не має права виходити на подіум без завдання від режисера. Зараз він проситиме їх пройти як модель. Це не завдання режисера. Він має визначити, що має грати дівчина, а не як вона це робитиме. Класно ходить. Неправильно. Неправильно. Не получилось. Ти поняла лінію, да? З якої куди необхідно йти. Да? Но важно выдержать ее очень ровно, эту линию, и пройти по ней необходимо, как это делает профессиональная модель. Зараз уже поздний вечер, и все надзвичайно втомилися. Більше того, переважна більшість учасниць конкурсу проїхала до Києва кількасот кілометрів. Ніч не спали, дуже хвилювалися. Відтак відчувають велику втому. Але змушені працювати. Все як вийти. Правильно. Тут главное ничего не делать. Сама по себе ситуация, она отрабатывает за вас. Вы будете просто естественным, ну не знаю, как в кино, грубо. А вот у тебя твой шаг сюда должен быть очень динамичный. Все ползают, и все сразу видят. Ты не видишь. Более того, ты не смотришь на них. Ты на волне в такой вот. Я модель, я пошла. А потом, ой, ё-моё. Я поняла, я дура, да. Все. Не хочу. Че я? Мне что, больше всех надо, это называют, да? То есть все ползают, все. А ты вдруг пошла такая. Угу.
Топ-моделі буквально купаються у променях слави. В більшості випадків слава знаходить їх на подіумі, під світлом софітів, об'єктивами телекамер та емоційними поглядами глядачів. Але сцена – це лише невеличка частина їхнього професійного життя. Більша проходить у таких залах для репетицій. Вона важливіша. Саме тут визначається, що з моделі виліпить режисер. Що? Да? Якщо я злой. Що треба? Що стоїте? Взагалі? Стоять, нічого ж не розуміють, да? Взагалі, блін, не конкурс, а якась міс Європа, коротше. Ліц нема. Вот такая посмотрела по сторонам, да, типа. Ну сидите, сидите, да. Шо? И ушла. Ладно. Ладно, хорошо, смирила гордыню. Стоп. Давайте еще раз. Ирочка, слишком близко. Ты сразу задаешь дистанцию. Ты первая. Смотри. Раз, два. Оцей елемент дівчатам чомусь було дуже важко опанувати. Однак, коли вони його врешті-решт вивчили, режисер його просто викинув, бо він йому не сподобався. Елемент не потрапив до фінальної частини шоу. Мистецтво вимагає жертв. Тайм-аут! Будемо ходити, поки не вийде. Номер один. Євгенія Шефер, місто Запоріжжя, 19 років. Женя – майстер спорту з художньої гімнастики. Номер два. Ірина Журавська, місто Київ, 16 років. Іра танцювала у балеті «Тодос». Номер 3. Марина Євтихій, місто Кіровоград, 19 років. Марина любить танцювати класичні та народні танці. Номер 4. Марина Власова, місто Харків, 17 років. У майбутньому хоче відкрити власний готель. Номер 5. Ольга Микитін, місто Івано-Франківськ, 14 років. Оля малює та пише вірші. Номер 6. Марія Кузнєцова, місто Суми, 16 років. Маша любить музику в стилі R&B. Номер 7. Анастасія Барковська, місто Харків, 16 років. Любить грати у волейбол. Номер 8. Валерія Чурилова, місто Тернопіль, 18 років. В дитинстві Ліра хотіла стати співачкою. Номер 9. Каріна Наволокіна, місто Харків, 14 років. З 6 років Каріна займалася у модельному театрі. Номер 10. Ксенія Ганзіна, місто Запоріжжя, 15 років. Тільки місяць тому Ксюша вперше прийшла до модельної школи. Номер 11. Дар'я Касьяненко, село Фруктово, Запорізька область, 16 років. Даша – капітан шкільної гандбольної команди. Номер 12. Ганна Марахова, місто Дубна, Рівненська область, 16 років. Любить кататися на конях.
Номер 13. Ніна Павленюк, місто Івано-Франківськ, 16 років. Ніна хоче побувати на острові Пасхи. Номер 14. Тетяна Савчук, місто Київ, 18 років. Таня дуже любить бальні танці. Номер 15. Олена Кутова, місто Івано-Франківськ, 20 років. Олена хоче стати фармацевтом. Номер 16. Яна Левінзон, місто Харків, 16 років. Хоче бути або адвокатом, або знаменитістю. Насправді це не так же й важко. Навчитися ходити подіумом як модель може кожен. Але є один нюанс, який відрізняє дуже добру модель від посередньої – це очі. Крізь них видно душу. Саме за очі супермоделям платять супергонорари. По мізансценам, як і куди йти, да, я можу придумати там найінтересніші схеми, які тільки можуть бути. І зараз я і буду це робити. Буду старатися разнообразити, кожен вихід робити окремим совершенно. Но принципиально мы должны вот сейчас с вами договариваться о том, что вот эта история четко о том-то и о том-то. И уже говорить о том, как это может быть, как это может сочетаться с музыкой, с внутренними какими-то вашими понятиями, да. На правой половинке попы, это не чудо, вот так вот, отлично, вот теперь сделаем настоящий чудо, снимаем.
прекрасно. Спасибо. Модель играет, она как бы входит в образ, она входит в определенную роль, и, соответственно, так как у девочек уже есть опыт, они могут изменять внешний как бы свой вид. Плюс работает парень-визажист у нас, вот, он делает грим, он делает красивое лицо, прыщик. Мы его сейчас замажем. Еще карандаш, а мы тебе сейчас спасем твой нос, закорректируем. Есть человек, который без опыта в съемках, он может посмотреть в камеру, и это будет что-то. Это будет что-то, и это что-то хочется снимать, фотографировать, и каждый кадр будет очень яркий. Я согласен, что через глаза передается основная энергетика снимка. Разом з цим звуком народжується диво. Там зараз відбуваються надзвичайні речі. Велика коробка і кілька великих парасоль. Це фотоапарат і софтбокси. З дівочим обличчям відбувається надзвичайна трансформація. Попелюшка має всі шанси перетворитися у чарівну принцесу. Буває навпаки. Вродливе обличчя на фото може виглядати зовсім непривабливим. Все залежить від дівчини. Чуть-чуть рівні голову. Следите за фотоаппаратом, я буду показывать фотоаппаратом примерно вот как наклонить голову. Ровно настолько, насколько я буду поворачивать фотоаппарат, настолько же поворачивайте вот именно голову. Если я поворачиваю вот так, значит так. Если так, значит вот именно так. Окей? Спасибо. Чуть-чуть ли вот так голову. Да, хорошо, снимаем. Це звичайне студійне освітлення. Під час фотосесії професійна модель повинна вистояти під ним кілька годин. Перед цим годину провести у візажиста. Це надзвичайно важко, але вона повинна красиво стояти, красиво виглядати і красиво посміхатися. Це її робота. В нашому регіоні представлені два світових типи. Зимній тип. Это контрастные девушки, женщины. Это вот, вот девушка сидит. Да-да-да, вот на нее, пожалуйста. Это контрастный тип. То есть, видите, темные волосы, светлая кожа. Ну, а большинство, конечно, это лето. То есть, русые волосы, такая вот светлая кожа. Как правило, зимние женщины, у них ярко выраженный характер. То есть, это женщина-лидер. По гороскопу они тоже очень сильные знаки. Тельцы, львы, козероги, овны. Скорпионы? Или кто там? Вот, видите, это вообще женщина вам. Ни одному мужчине не советую, в общем-то, мне перечить. Вот, это, по сути, как правило, женщина лет, она более мягче. Вот, по характеру. Вот, когда ко мне приходит женщина зима, то есть я стараюсь держать язык за зубами. В общем-то, много не разговаривать, не умничать, потому что сразу могут поставить на место.